Ціла низка ювілеїв. У Васильівському районі відзначили 70-річчя визволення від німецько-фашистських загарбників, 90-річчя з дня заснування території та 225-й день народження Васильівки. На честь свят жителів та гостей порадували концертом та феєрверком. Захід відбувся за підтримки народного депутата України Володимира Бандурова та депутата обласної ради Сергія Грачова. Урочистий мітинг на честь визволення Васильівського району від німецько-фашистських загарбників відкрили представники місцевої влади та почесні гості. Ціною огромних потерь десяткам мільйонів життів досталась нам ця перемога в той великій священній війні. Не вернулись з фронтів або були замучені фашистами кожен п'ятий українець. 124 тисячі наших з вами земляків, запорожців, погибли за родину і вписали свої імена золотою ниттю в книгу історії, в книгу пам'яті нашої країни. Чималу увагу приділили і майбутнім воїнам, тобто сучасним призовникам. Напутнє слово для них проголосили військові та настоятель Свято-Петропавлівського храму. Власне ж, ветерани подарували їм альбоми та поділилися спогадами. У нас на фронті падали люди, такі, як ми, 17-18 років. Он, чоловік, погибав, він не прикоснувся навіть к полуяблуку дівчачої груди. Ну, він захищав родину з честю і достоїнством. Учасники мітингу вшанували пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної, поклали квіти до меморіалу. Після чого їх очікував солдатський привал, виступи народних колективів та виставка народних майстрів у районному центрі культури та дозвілля. День 90-річчя утворення Васильівського району та 225-річчя утворення міста Васильівки. Привітати вас із цими ювілейними датами і побажати, щоб нас вони були тільки святковими, щоб ми з вами, пройшовши великий шлях, завжди могли вирішувати любі питання, щоб ми завжди могли бути однією сім'єю, однією командою для того, щоб було в нас майбутнє. Завершилося свято концертом улюблених васильівцями «Віа-пісняри» та співачки Алюші, а також грандіозним фейерверком.